Якщо сьогодні розпочати з запитання, коли найбільше ми думаємо, що є таке життя? Я пробував усвідомити і знайти для себе ту хвилину і той момент, коли ми даємо аналіз тому, що є життя насправді. І, напевно, ситуацій небагато, їх можна перечислити на руці. Що є життя? Це коли смертельно захворів? Це коли хтось помер? Це когось втратили? Це коли дуже складно в житті, правда? Тоді людина задає питання, що є життя? Життя спливає, життя відходить. Я дивлюся на фотографії нашої церкви 10-літньої давності, коли було тут рукоположення, і бачу обличчя ваші, і бачу себе, і дивлюся на сьогоднішні фотографії. Ви знаєте, як ми змінились? Ми змінились. Ми будемо співати: «Наше життя відлітає, мов птах, що скоро летить». Ця пісня настільки проникає глибоко, дає нам усвідомлення того, що є справді життя. Наше життя відлітає.
Казалось би, просто пісня, правда? Але я побачив у вас багато сліз. Тому що кожен усвідомлює, що життя спливає, життя відходить.